Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні до нас завітало курченя. Воно пішло гуляти на вулицю без тата та мами та заблукало. Діти, скажіть, чи можна ходити на вулиці без дорослих? Ні, не можна. А давайте ми розповімо, які небезпеки чекають на нього та які правила поведінки на вулиці. Без мами і без татка пішло у ліс курчатко, пішло і заблукало, і гірко заридало. І каже тітка Качка: Чому, курчатко, плачеш? Живеш ти недалечко, отам твоє гніздечко. Скажіть, малята, куди пішло курчатко? Воно пішло у ліс, саме, без мами і без татка. І що з ним трапилось? Воно заблукало. На допомогу йому прийшла тітка Качка. Що вона йому сказала? Так, живеш ти недалечко, отам твоє гніздечко. Малята, якщо трапиться так, що ви заблукаєте, то треба просити допомоги у дорослих. Бажано у поліцейських. Коробок лежить на дворі, радо мишеня говорить: бантик, стрічка, візерунки, там, напевно, подарунки. А гусак попереджає: сир безплатним не буває, ця яскрава упаковка може вкрити мишоловку. Ану, скажіть мені, малята, чи можна чіпати на дворі незнайомі речі? Звичайно, що ні. Під гарною упаковкою можуть бути небезпечні предмети. Тітонька чужа підходить: мамо й тато, на роботі покажіть, де дорога до ведмежого барлога. Біля хати білка і зайчик кажуть: тітонько, пробачте, ми цього не знаємо зовсім. Запитайте у дорослих. Дітки, запам'ятайте, не можна розмовляти з чужими людьми, які до вас звертаються. Це може бути небезпечно. Якщо хмари вкрили небо, парасольку взяти треба, а іще в таку погоду на плащі, калоші мода. Малята, давайте з вами відпочинемо та пограємо в гру «Сонечко та дощик». Вийди, сонечко, на дідове поличко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає. Кап, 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 кап. Вийди, вийди, сонечко, на дідове поличко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає. Кап, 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 кап. Вийди, вийди, сонечко, на дідове поличко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.